Наріман Джеллял, селям алейкум. Алейкум селям. Я уявляв собі цей день багато разів. Ми дуже багато всього обговорюємо не публічно. Тем табу немає. Говоріть про що завгодно. Є теми, вирішення яких не є питанням сьогоднішнього виживання, самозбереження, розвитку. І це велика проблема. Це не критична річ на мене. Всі адекватні поїхали. Чому Росія так неохоче обмінюють кримських і кримсько-татарських політв'язнів? Дворовий пацанчик, хуліган. Не хочу і все. Які з цих тем, на ваш погляд, не на часі? Просто не підміняйте одне інше. Хлопці та дівчата, ви що робите так? Чого ми потребуємо як народ, на вашу думку, сьогодні? А ми потребуємо багато чого. Коли чогось хочеш, почни з себе. Селям алейкум, вітаю, це обличчя вільного Криму. Людина, яка сьогодні в мене в гостях, була достатньо часто згадана гостями наших інтерв'ю. Перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джеллял, селям алейкум. Алейкум селям. Я дуже рада вас бачити. Я також дуже радий опинитися в колі друзів, тому що велика кількість людей в Києві, в Україні, яких я знаю, і бачити їх усміхнені обличчя. І лише хочу, щоб в це коло повернулося багато з тих, хто залишається поки що в полоні, яких я знаю особисто також. Вже майже 2 місяці, як Україна повернула вас з Росії. Ви були повернуті в Україну через обмін. Як ви почуваєтесь? Як взагалі настрій? Чи адаптувалися вже? Настрій нормальний, адаптація потрошечку просувається, не до всього ще звик. Більш за все не вистачає часу, як в принципі ніколи його не вистачало, тому що хочеться вже зробити багато і одночасно бути більше з родиною, якій, я так жартую, я заборгував вже кілька років. І можна сказати, не вистачає лише того, щоб друзі опинилися поряд з тобою. І тих, кого я знаю особисто, і тих, ким я особисто не знайомий, але вважаю їх друзями. І якщо б ця мрія багатьох наших співвітчизників відбулася, і наші бранці повернулися до родин, моє щастя було б просто вже, можна сказати, безмежним, навіть якщо буде продовжуватися війна, але ми знаємо, як боротися, навіщо боротися і що потрібно зробити, щоб перемогти ворога. Власне, сьогодні інтерв'ю ми знімаємо в Меджлісі кримськотатарського народу, тут навпроти ваш кабінет. Ви вже повернулися в роботу. Розкажіть детальніше, в чому вона полягає, які ваші функції? Важко сказати конкретно, в чому полягає, тому що як заступник голови дуже великий функціонал. На жаль, ви розумієте, зараз тут в Києві, безпосередньо в офісі Меджлісу, працює дуже невеличка частина моїх колег. Більшість залишається в окупованому Криму. Їх ситуація зрозуміла, якось оперативне навантаження в роботі Меджлісу вони не можуть зараз виконувати. Тому велика кількість функцій, яку просто треба виконувати. І інформаційна робота, аналітичне реагування на якусь там інформацію, події і так далі. Зараз мої колеги трохи ще не навантажують мене, дуже обережно ставляться, розуміють, що треба мені звикнути до того темпу, до якого вже вони звикли. І більшість часу я приділяю поки що роботі з журналістами. Дякую їм, до речі, за увагу, тому що це дуже важливо через медіа поширювати тему політв'язнів, поновити увагу суспільства до долі політв'язнів, цивільних наших бранців в російських в'язницях. І, звичайно, одночасно я встановлюю корисні, скажімо так, контакти вже особисті з дипломатами, з урядовцями, з депутатським корпусом нашим, задля того, щоб планувати наступні події. Ця робота йде для того, щоб, використовуючи можливості
всередині України, всередині нашого суспільства. На жаль, незважаючи на те, що Крим 10 років окупований і 10 років продовжується переслідування в Криму наших громадян, зокрема і кримських татар, не всі в суспільстві розуміють цю ситуацію, скажімо так, в повному обсязі. Є ще дуже багато стереотипів і так далі. Все це треба над цим працювати. Включаюся потрохи во всі ці процеси. У мене вже на цей тиждень і на наступний заплановані зустрічі з дипломатами і так далі. Одночасно я знову ж таки повільно, потрохи починаю спілкуватися з рідними. Чому не поспішаю? Тому що я не хочу зі всіма переговорити, щось там наговорити, наобіцяти, а потім не виконувати. Тому, зважаючи на власні темпи адаптації до вільного життя, до роботи, намагаюся, з деякими, хтось сам виходить, когось я знаходжу, а потрошечки розмовляти. От вчора одна з моїх знайомих спитала, чи можу переговорити там з сестрею Богдана Зізи. Звичайно, я ніколи не можу сказати і не скажу ні. Будемо розмовляти з нею, що можна зробити, там якусь навіть морально-психологічну підтримку рідним. Я з розповідей дружини навіть знаю, наскільки важко рідним. Одночасно ми з Лівізою, моєю дружиною, дійшли висновку, що багато родичів, особливо жінок, дружин, політв'язнів, не завжди знають, що робити в тій чи іншій ситуації. Лівіза досвідчена в цьому сенсі людина, і я вже пропоную їй долучатися, вона готова, і ми вже мали спілкування з представниками деяких правозахисних організацій в Україні, які також займаються і професійно, і повсякденно цією тематикою. Я запропонував, давайте, є не тільки я, є і Лівіза, і можна якби використовувати її досвід задля допомоги тим рідним, особливо дружинам, як вирішувати конкретні питання, як вирішувати питання психологічного стану свого і дітей, і так далі. От вона може це зробити. Ці роки для вас були непростими. Ви наряду з адвокатами однієї з громадянських захисників свого чоловіка. Розкажіть, яким був цей період для вас? Це був, не скажу, що легкий період, тому що в мене досвід такий різнобарвний, можна так сказати, тому що я і працювала, зокрема, ми з Наріманом познайомилися у Меджлісі. Тобто я і працювала у Меджлісі кримськотатарського народу помічницею. Потім освітньою діяльністю займалася. Там це в мене було і вчителювання, потім ще це був вже дитячий садок, але все одно все це перетиналося із кримсько-татарськістю, скажімо так, тому що працювавши у садочку, я відкривала кримсько-татарські групи, хотіла б, щоб більше дітей розмовляли кримсько-татарською мовою, щоб більше дітей і батьків долучалися до цього. Так? І так сталося, що коли вже арештували Нарімана, ми так стали захисниками поряд з адвокатами, і нам потрібно було вивчати право. Хочемо ми цього, не хочемо. Тому що, ви знаєте, адвокати у Криму теж обмежені у своїх рухах. І оце те, що ми були захисниками, в якоїсь мірі воно нам допомогло. Тому що розповсюджувати інформацію, доносити цю інформацію до них там, у тюрмах, у СІЗО, ми робили це, так? Якщо правозахисною такою діяльністю професійною займалися адвокати, то ми займалися оцим. Ви більше з медіа комунікували? Більш з медіа, да, розповідали про судові справи, тому що ми були там на судових справах. Кожне засідання ми
Кожне засідання ми відвідували, і це допомагало нам. І хочеш не хочеш, звичайно, ми починали вивчати і право, як себе вести там. І цей досвід, ну, можливо, не дуже хочучи цього, але ми отримали. А як ви ж вважаєте, от ви кажете, ми про це розповідали, писали, комунікували з медіа, це допомагає врешті? На мій погляд, це, мабуть, основне, що можна робити і що допомагає взагалі. Тому що законних прав у Криму зараз немає. Тобто навіть ті судові засідання, на яких ми доказували, да, сфабрикованість, фальсифікацію цієї справи, вона нікому не була потрібна взагалі. Тому був єдиний шлях – це розголос, інформаційний розголос щодо справи. І я вважаю, це єдине, що врятувало Нарімана. Тому що я дякую всім, і друзям, і які живуть і в Україні, в Криму, і за межами Криму, тому що долучилося дуже багато людей до цього. Тому що без них такого розголосу наша справа теж би не набула. І це важливо. І це важливо, і зараз, мені здається, це єдиний шлях до звільнення наших політв'язнів, говорити, тому що, я вже казала, нам у Криму здавалося, що майже кожен пересічний громадянин України, мабуть, про це вже знає, про Крим, кримських татар, політв'язнів. Але ось приїхавши сюди, я розумію, що дуже мало людей обізнані цим питанням. І тому, мабуть, ще треба говорити не один десяток чи тисячі мільйон разів про це. Говорити. Наріман Ага, коли ми з ним говорили перед цим, сказав нам, що ви будете йому якось допомагати, бо у вас є досвід комунікувати з родинами, допомагати їм якось більше розказувати і робити це правильно. Які у вас плани? Ну, з роботою я ще не визначилася, одразу скажу, тому що, звичайно, ну, як сказати, серце моє лежить до дітей, до виховання, ну, пов'язане з освітою. Школа, це, ну, дитячий садок, чи це буде, чи школа, я поки не знаю. Але я, приїхавши сюди, зрозуміла, що потрібна допомога саме у справі політв'язнів, тому що тут бракує інформації певної щодо них. І, розумієте, навіть зараз, воз'єднавшись із Наріманом, я ж кажу, ми не можемо щиро радіти від того, тобто радіти разом з сім'єю, да, тому що він розуміє все, що він бачив у тюрмі, і скільки він там бачив наших хлопців, да, з ними зустрічався, і він знає те, як їм там тяжко дається, да, це все витримувати. І я ж, в свою чергу, розумію всіх тих жінок, матерів, які чекають на звільнення політв'язнів. І одне, коли ми переживали там до арешту Нарімана, якщо будемо брати, ми переживали, да, за кожного, кого там арештовують, але коли взяли Нарімана, я зрозуміла, як це жити без чоловіка. Наскільки це важко робити. І я з іншого боку тепер на це все дивлюся. І, звичайно, за 3 роки ми там стали настільки рідними один з одними, тому що нас об'єднала ця біда, да, ця проблема. І серед них дуже гарні, дуже щирі люди. На жаль, ми познайомилися при таких обставинах, але в мене велике бажання теж, як у Нарімана, допомогти хлопцям, в мене велике бажання допомогти їм хоч якось. І якщо моя допомога у цьому там потребує в якомусь, не знаю, тому що
поспілкуватися, морально підтримати чи допомогти чим-то. Я завжди згодна допомогти. Тобто, якщо мій досвід у цьому буде корисним, будь ласка, звичайно, я це зроблю, допоможу їм. Як адаптуються діти? Бо дійсно ви дуже правильно зауважили, що коли людина їде від всього йому звичного, да, це і дім, і друзі, і школи, ну будь-що, да, це діти. Як вони звикають до Києва? І чи подобається їм? Я думаю, їм подобається. Як Київ може не подобатися, але зрозуміло, що багато що треба дізнатися, багато до чого звикнути. Ми дуже сподіваємося, що зараз почнеться вже навчальний рік, і в школі, в класі вони зможуть себе знайти, якесь таке оточення нових друзів. Важкувато і старшим дочкам, тому що там в Криму якраз завдяки дуже класним людям вони відвідували дитячий табір в Судаку і там познайомилися з своїми однолітками. І старша дочка особливо, вона почала занурюватися в якесь активне молодіжне, таке, ну, ще школярне, але молодіжне життя. Тобто вона стала частиною якоїсь родини такої. І важко дійсно, ти тільки познайомився, тільки встановив якісь там особистісні такі відносини з друзями, і тут потрібно виїжджати і знову ж таки встановлювати ці зв'язки. Наша друга донька Еміне, вона більш відкрита за своїм таким настроєм, за своїм характером, і тому швидше, ніж старша Аділе, вона знаходить якісь контакти. Я пам'ятаю, коли вона була маленька, їй взагалі не було проблемою підійти просто до незнайомих дітей, сказати: мене звуть Еміне, як звуть тебе, і давай про щось там спілкуватися. Джеміль, син, він також більш інтровертний за характером. Йому дуже важливо встановити якісь відносини довіри до людини, перш ніж він почне щось там спілкуватися. Він адаптується до цих людей, і він вперше піде у школу, в перший клас. Ну, як для всіх батьків, для нас це велике питання, як там він буде себе почувати і так далі. Ну, я думаю, що все ж таки питання вирішиться. Мала, вона, ну, ви розумієте, маленькі доньки, діти взагалі, вони більш такі легковажні, можна сказати, ставляться до всього з якоюсь грою. Для Джеміля, наприклад, дуже важко це відсутність поряд родичів. Він дуже сумує за бабушками, за тітками, за двоюрідними там своїми братами, сестрами. І це дуже відчувається. В одному з перших своїх коментарів Криммедіа ви сказали, що Ніаль знає вас як тата по фотографіям. Так. Як зараз у вас відбувається ця комунікація? Вона одразу мене сприйняла, не було якоїсь проблеми у спілкуванні. От буквально сьогодні зранку дружина зі старшими дітьми пішли там по справах для школи. Я залишився з Ніаль. І у нас був такий цікавий діалог. Вона каже: батько, а ти пам'ятаєш, ми вдома були і щось там робили? Я кажу: це ви були, мене ж не було поряд. І вона така секунду задумалася і каже: але ми були вдома і чекали на тебе. От. Тобто вона одразу, це для мене те, що вона адаптується. Тобто для неї вже не проблема, що мене не було поряд. От вона сприймає, що я є зараз, і вона навіть екстраполює в минуле те, що я і був поряд. Ну, жодних проблем я не відчуваю взагалі. Вона постійно нагадує, що вона мене любить, а я завжди кажу, що люблю її, як і всіх. Мен yavaş da alışam. Kırımda elbette çokça da dostları pısı kaldılar. Sağınam. Оларға Ақыржан, оларға чоқча Ақыржан, Адилеге, Еменеге. Но Емене көрінмей шынды, уже достарын тапты өзіне. Анда, чүнки олардан чоқ достары керче қалдылар.
Не, canım. Aniyal kayda bigine çokça. Kırım'da. Anne için Kırım'da balam. Çünkü başına canik bekliyor. Canik bekli. Adakım seni bekli. İyi köpeğimiz. Adakım bekli bizni anda Kırım'da. Kim da bekli? Taçıcı. Kim bida çizi adakım bekli. Инстика бензика есть. Hepsileri bekli. Allah bekli. Инстика дудук. Duduk çok bekli. Herkes sizden bekliyor Kırım'da. İyi. Onun için Kırım'a baracağımız ya kısmet olsa. У Кримда азбарınız vardı. Качан. Canik var. Karısı. Canikler şimdi kim baka? Usinaga kabakaya. Ничего не могу. Ну, bu. Sen kaynana. Janik Хучала Evini. Canik Horçalayeva'nı. Biz gelgence Canik Korçalay evinizne. Ne? Öyle mi? А кімден хорчалай? Егер я мой адам кişi. O Horçalacak ya bizim Є. çığımız. І son biz kaytarıkanda, ya? Коли люди опиняються в застінках, вони, власне, живуть цією мрією побачитись на волі зі своїми рідними. Чи уявляли ви собі цей день? Чи він, коли стався, власне, чи він співпав з тим, як ви собі це уявляли? Я уявляв собі цей день багато разів, як буду погоджуватися я, як будуть поводитися мої рідні. В принципі, багато в чому він співпав, окрім географічної локації. Чомусь, коли я перебував в в'язниці, я представляв це в аеропорту. Не знаю, чомусь я думав, буду зустрічати моїх рідних з літака, але, на жаль, зараз в Україні це неможливо. Вони приїхали автотранспортом, і я зустрічав їх, коли вони під'їхали до нашого тимчасового помешкання. Але в усьому іншому, в принципі, по емоціях це було саме, як я уявляв, і обійми, і сльози, і якесь внутрішнє почуття, яке просто важко передати, що ти відчуваєш, і навіть не хочеш в цьому розбиратися. От, чесно кажучи, що там було, просто ти щасливий, що вони поряд, і ти можеш бути з ними, піклуватися, захищати, і щоб вони про тебе піклувалися. І оця звичайна людська увага рідних, це найбільш, напевно, цінне, що можна отримати після тих років, коли ти не міг їх побачити, і ваше спілкування носило такий дуже обмежений характер, скажімо так. І я можу підтвердити, що більшість політв'язнів, а більшість з них мають родини, жінок, дітей, вони дійсно думають про рідних, думають, сумують за ними і хочуть якнайшвидше бути поряд з ними, тому що найбільша тривога, яка особисто мене, скажімо так, з'являлася у мене, це тривога за них. Ти просто, коли не отримуєш якийсь там відрізок часу від них чи листа, чи у вас немає іншого спілкування, наприклад, дзвінка, то ти починаєш фантазувати. І хоча розумієш, що це пусте, що ніяких підтверджень твоїх тривог немає, але починаєш і що тільки ти не уявляєш щось погане, що може з ними відбутися. Але, на щастя, завдяки Богові, завдяки друзям, які допомагали, підтримували, всі були живі, здорові, і ми зараз поряд. І я бажаю всім іншим нашим політв'язням пережити це. Наріман, за останні 5 років це був, власне, ваш обмін був другий, в рамках якого звільнили кримського татарина, кримського політв'язня. Це ви. Перед цим це був 19-й рік, в рамках якого були обмінені Дембі, Кіров, Сінцов, Кольчин, Балов. Так, великий обмін. І так далі. Так. Чому Росія так неохоче обмінюють кримських і кримсько-татарських політв'язнів? Мені важко зрозуміти їх логіку. Вона є, але вона якась ненормальна.
От, наприклад, останні дні я поділився з деякими друзями думкою. От, нещодавно Путін погодився відпустити власних чисто російських громадян, особистих ворогів, можна сказати, опозиціонерів, відпустив. А звичайних простих людей з Криму він не хоче відпускати. От що за спотворена якась логіка чи якась стратегія, я зрозуміти не можу. Але тільки можу дозволити собі припустити те, що для Путіна Крим має велике символічне значення. Він вважає його своїм і всім доводить, що Крим є його. І тому всі громадяни в Криму він сприймає як їх своїх. Тобто відпустити кримського татарина чи взагалі людину з Криму, це є нібито віддати щось своє. Тому що Україна ж забирає нас як своїх громадян, а Путін з цим не хоче погоджуватися. Він каже, ні, вони ж мої громадяни. Все, ми от там в 2014 році підписали той договір. Багато з них, з політв'язнів, як ви розумієте, були змушені отримати російські ці паспорти. І він каже, це мої громадяни, чому я повинен вам віддавати. І нібито ти розумієш, так от же ж відпустив. Але це не має для нього такого символізму, як ті, хто в Криму. І тому я припускаю, що це велика така і психологічна історія, і політико-психологічна, символічна історія. Він не хоче цього відпускати, саме тому, що ще один момент, що Україна і міжнародна спільнота цього сильно вимагають. Кажуть, відпусти. І він от, такий, знаєте, як той... як колись Борис Немцов розповідав, такий дворовий пацанчик, хуліган. Не хочу і все. Буде так. Тобто для нього це нічого не вартує. Це не має для нього ніякої цінності. Але він просто каже, не буду і все. Не хочу. Я багато, насправді, читала коментарів і щодо вашого звільнення. І, звісно, я якби спостерігаю за звільненням російських цих опозиціонерів. Дуже багато людей пишуть про те, що от медійних там випускають, от вони от є там політичні діячі тощо, да, і тому їх звільняють. Але мені здається, що тут насправді воля не тільки України як держави, так, не тільки її дипломатів і тощо. Тут ще воля самого Путіна. В першу чергу, на жаль, свобода наших політв'язнів, які сидять в російських тюрмах, залежить від того, чи погодиться Кремль на їх звільнення. Ці наші друзі, рідні, співвітчизники, вони утримуються там. І скільки б ми не вимагали, остаточне рішення приймається тією стороною. Тому всі свої емоції, всі свої і не просто побажання, а претензії треба на ту сторону адресувати. Питання не до президента України, наприклад, і там не до меджлісу кримсько-татарського народу, не до правозахисників чи представників міжнародних якихось організацій. Списки українських політв'язнів, цивільних наших бранців, які утримуються в Криму, військовополонених, вони постійно уточнюються, поповнюються, збирається вся можлива інформація, і вони є. І ми хочемо звільнення усіх. Але що віддають? От питання в чому. Кого віддають? Вже не секрет, і президент України на зустрічі зі мною говорив це, і потім Мустафа Джемілєв озвучував це в ефірі медіа про те, що розмова цього разу йшла про 5 кримських татар. Про 5 кримців, які повинні були також бути звільнені от вже. Але вдалося витягнути лише мене одного. І добре, що ще 10 наших громадян, не з Криму, але наші, це люди. І велике щастя, що вони повернулися, там половина з території Білорусі, половина з території Російської Федерації. Тому, якщо у когось є питання, то тут не до української влади.
чому не відпускають. А питання до того, що чому про когось більше говорять, ну це така вже історія, ви знаєте, я завжди кажу, і я коли перебував в в'язниці, я звертався до хлопців і казав: хлопці, зрозумійте, ситуація така, що чим більше про тебе будуть говорити, то більше шансів, що в черзі на звільнення, пробачте, це для когось може звучати дуже цинічно, але це просто реальність. В черзі на звільнення ви будете більш попереду, ніж інші. Звільнити хочуть всіх. Мова йде про всіх. Ні про кого не забувають. Знають, хто хворіє, у кого які проблеми, у кого багато дітей, хто скільки років перебуває в полоні. Вся ця інформація є, про всіх знають, про все говориться. Але, по-перше, рідні не володіють всією інформацією про те, що відбувається навколо їх рідних. По-друге, треба розуміти, це так всесвіт так налаштований, що чим більше про людину говориться, і правильно говориться, правильно подається ця інформація, тим більше шансів, що саме про цю людину подумають, коли будуть складати якийсь перелік прізвищ от на зараз. Я спілкувався з багатьма людьми, які хоч якось дотичні до цього питання. Повірте, для них це велика відповідальність і велике важке завдання назвати назвати те чи інше прізвище. Я б не хотів це вирішувати. Я хочу думати за всіх. Тому я пропонував хлопцям, я казав: подумайте, я можу вам допомогти, щоб ваша історія більше там звучала, щоб вас згадували. І мені вдалося вмовити 5. І на Крим-Реаліях я розповідав через Крим-Реалії, публікували ці історії про Олексія Кісельова, Арсена Ібрагімова, про ще хлопців, я вже зараз так не можу згадати. У мене зараз просто після ув'язнення трошечки пам'ять порушена, не можу одразу згадувати деякі прізвища. Про хлопців хтось відмовлявся, тому що ФСБ працює так, що вони погрожують рідним, адвокатам, самим ув'язненим, кажуть: не вздумайте щось там розповідати, буде набагато гірше, ви отримаєте набагато суворіше покарання і так далі. Добре, на початковому етапі це може діяти, але потім. Я зараз спілкувався з фахівцями, вони кажуть: ми турбуємося про те, як там буде їм в в'язниці. Ще раз кажу, знають про кожного, але коли ти нагадуєш про себе, то це просто збільшує шанси. Тому що треба розуміти, зараз в російському полоні перебувають тисячі наших громадян. І рідні кожного питають: чому не мій саме сьогодні звільнений? У нас у кримських татар є прислів'я: «Агламаган баллана, емчек бермілер». Тобто дитина, яка не заплаче, не отримує молока від матері. Ось вам. Просто треба вимагати уваги до себе. Пробачте. Тому що інформаційна повістка постійно змінюється, постійно щось нове виникає, і просто треба нагадувати. Але не бійтеся того, що про когось забули. Ви як дізналися про початок повномасштабного вторгнення? Дізналися з різних джерел. По-перше, в тому місці, де я сидів, не в моїй, а в іншій камері був телевізор. І хлопець, який там сидів, Павло, він розповідав нам будь-які новини, які відбувалися. Так сталося, що до мене в СІЗО, це Сімферопольське СІЗО номер 1, я тоді там перебував, мали доступ і адвокати, і дружина, як мій громадянський захисник. Щонайменше 2 рази на тиждень вона приходила, приносила новини, розповідала, що відбувається в Криму, в Україні, в всесвіті. І тому ми фактично одразу дізналися, і потім отримував я інформацію про те, як перебувають події на фронті, що, як і так далі. Я пам'ятаю той день, коли вона намагалася розповісти мені про Бучу, просто сиділа, плакала,
ридала, можна сказати, і от скрізь сльози щось намагалася просто якісь фрагменти переповідати мені. Я це все, що запам'ятовував, розповідав хлопцям, тому ми якби тримали, наскільки це можливо, руку на пульсі. Я згадую, наприклад, мого сусіда по камері Арсена Ібрагімова. Він це з Херсону наш хлопець, який от також потрапив, він політичний в'язень, який от знервований, тому що ж війна прийшла і до його рідного міста, до Херсону, там перебував його батько, бомбування, і зараз це продовжується. Той район, де його дім, і зараз під ударами російських сил. І він не витримував, знервований, він підривався так з сидіння, підходив до цих залізних дверей і починав на весь коридор кричати «Слава Україні!». От, прибігали там, бувало, інспектори, казали, ну вони не те, що так, знаєте, там не зі злістю, а казали, ти подумай, тут все записується, навіщо тобі треба. Він посилав їх подалі і знову там. Що за це йому робили? Нічого не робили. Тому я завжди сьогодні спілкувався з правозахисниками, вони кажуть, що і рідні, і ми дуже боїмося, як би не зашкодити там. І я кажу, ви не вирішуйте за цих хлопців. Ви робіть все, щоб їм допомогти. Інформацією, розповсюдженням історії про них і так далі. Чим ви вже можете їм там так сильно нашкодити? І йому нічого за це не було. І він погодився, щоб я розповів його історію. І тому не треба боятися. Не перебільшуйте ті ризики, які там є. Там нічого хорошого немає. Але, в принципі, ви знаєте, коли ви будете пояснювати людині, яка в тюрмі там, якби поводь себе там тихо і так далі, та це єдине, що в нього там залишається, поводити себе гідно, не скоритися. Так, не нариватися, але не скорюватися перед цією системою. Це єдине, що допомагає йому залишатися людиною, проявити мужність певну для себе, щоб триматися. Я вже розповідав цю історію і питали, коли Ірина Данілович, вона там познайомилася з дівчиною в Сімферопольському СІЗО, і вони час від часу, коли виходили на прогулянку, а це двори для прогулянок в Сімферопольському СІЗО, вони на даху самого СІЗО. І от вони виходили і починали співати будь-які пісні про свободу. Ну, одна із відоміших – це рок-група Арія «Я вільний», так? Співали, і потім вже вони передавали мені там коротенького листа. Ти чуєш? Я кажу, чую. І вони кажуть, це ми. І це і для тебе, і для всіх тут ми співаємо. Тобто ризиковано, нібито ризиковано. Так? Хтось міг би сказати, чого нариваються. А це якраз просто психологічна потреба людині проявити себе. Продемонструвати свої якісь погляди, переконання. І не можна людям казати, не роби цього. Нехай роблять. Як реагували на початок війни повномасштабної ваші сокамерники? Я б тут хотіла насправді, щоб ви, можливо, якщо можете, порівняли, як це відбувалося в Сімферополі і як це відбувалося, коли вас етапували на материк Росії. Чи відрізнялися думки цих людей, що вони взагалі казали? Бо ми ж знаємо, що в Росію приходили з запитом, щоб їх в'язні вступали там, в їх армію. Та? І за це, ймовірно, там, їм би дісталася ця умовна свобода. Так? Угу. Чи вони погоджувались на це? Як вони реагували? Що говорили? Ви знаєте, це, напевно, не дуже залежить від географії. І в Сімферополі були задурені там люди, причому з громадян України, які проживали в Криму. І в Росії є задурені пропагандою. І в Сімферополі є нормальні люди, які адекватно сприймають ситуацію і розуміють, що до чого. І в Росії я зустрічав дуже багато в'язнів, які, по-перше, потрапили до в'язниці через те, що вони виступали проти режиму Путіну.
ну, щонайменше 2-3, от я в Мінусінську зі мною були знайомі хлопці, які потрапили саме через те, що вони там якісь критичні зауваження публікували чи проговорювали, і їх саме за це посадили. Так, статті, як і у мене, у них там якийсь тероризм, щось таке понавішувало, але суть, за якою вони, ну, дія, за яку вони насправді опинилися в в'язниці, це критика влади. Я скажу так, що я не зустрічав, ну це моє особисте, я не можу стверджувати про всіх, але я не зустрічав жодного в'язня, який хотів поїхати на СВО, так зване, через ідейну підтримку Кремля. А через гроші? Гроші чи свобода? Просто можливість отримати свободу. Тобто, ну, подивіться, людині сидіти, наприклад, там 15-20 років. Можливо, менше, там 10 років. І йому кажуть, у нього є шанс. Він півроку воює, а потім отримує свободу. І я знаю такого в'язня, який так і отримав. Так, залишився без частини ноги, поранений, але вільний. Зараз, якщо не переїхав, проживає в Петербургу. І там саме він якби таким чином отримав свободу і якісь гроші. Гроші пропонують непогані, як за російськими мірками, там біля 500 000 одразу і по 200 там з копійками тисяч кожного місяця. Вам пропонували? Мені був день, коли мені в камеру, там є такий комунікатор, зателефонували і так сказали, а ви не думали про те, щоб поїхати на СВО? Я розсміявся, сказав, думав, але щоб не поїхати. Я дуже боявся, щоб мені це запропонували, але мене заспокоїло, що таким важким, тяжким злочинцям, як я, не пропонують таке. Ось, тих, хто по терористичних статтях чи диверсанти, їх не беруть зараз туди. Хотіли, але після теракту в Крокус-Сіті-Холі якби заборонили з тими, у кого терористичні чи схожі статті, з ними взагалі розмовляти про це. Тому дійсно їхали. І дійсно їх не обманювали, вони отримують там свободу. Чи свободу в більшості випадків від цього життя, наші хлопці там їм дарують цей дарунок. А деякі поодинокі випадки, так, люди потрапляють на волю, відслуживши. Я чув, що хтось відслужив, чи сподобалось, чи що там, я не знаю, залишаються і на війні далі. Ну, поки не зустрінуться з нашими, я так думаю. Але більшість, я це можу сказати, ну, за чутками, скажімо так, більшість з тих, хто поїхав на війну з в'язнів Мінусінської тюрми, вже не живі просто. Як проходив ваш звичайний день в застінках? Ой, це день сурка. Що в Сімферополі, що там в Мінусінську, що в будь-якому іншому місці, це одне і те ж, за режимом. Вранці в 6 ти прокидаєшся, залишатися не можна, ти встаєш, заправляєш ліжко, робиш там зарядку. Ну от в Мінусінську це було обов'язково, тобто хоч якісь рухи ти повинен робити. Ну мені не треба було, в принципі, там нагадувати, ти заради себе, власного здоров'я там розмінаєшся і так далі, і так далі. Просто в в'язниці є так звані злочинці справжні, для кого є свій світ, своя цивілізація, можна сказати так, які вважають не за потрібним робити деякі обов'язкові речі, тому що ну, це якби підпорядкованість адміністрації, вони заперечують це. Але в Мінусінську якби всі хоч щось роблять, тому що ну, по-іншому там не можна нарватися на дуже великі неприємності. Завтрак, а потім у тебе до обіду час. Якщо ти не працюєш, просто от сидиш в камері. Ти весь день в камері, і якщо тільки тебе кудись не виводять, ти оці 4 стіни просто не залишаєш. Ви працювали? Я працював вже тільки в Мінусінську. Тобто останні там кілька місяців нас виводили в швейний цех. Там були 2 цехи – столярний і швейний.
Я виходив туди з деяких причин. По-перше, це просто психологічно важко залишатися в одній камері. Чим і в'язниця відрізняється від звичайної колонії, то, що ти знаходишся постійно в одному приміщенні. Окрім прогулянки, десь час на день, але прогулянка, ви повинні розуміти, тебе виводять на двір, який за розмірами і за виглядом саме такий, як і ця ж камера. От це десь 3х4 там, ти ходиш от по ньому і все. Література. Література, в принципі, була доступна, я дуже багато всього перечитав, якийсь там список не робив. Дуже різного багато літератури, і радянська є, і пістрадянська, і сучасна література є, і економічна, там, якась художня, історична, релігійна література. В принципі, якихось там великих обмежень я не знав. У мене не було проблем, наприклад, з тим, щоб у мене був Коран зі мною, але я знаю, що хлопці, наприклад, стикалися з проблемами, коли їм з незрозумілих причин не передавали якусь релігійну літературу. От таке було. А з листами було важче. Я вже звільнившись, я підозрював це і в'язниці, але звільнившись, дізнався, що велика, просто величезна купа листів до мене просто не потрапила. Через що, знаєте? Напевно, цензура. Ну так. Напевно, цензура. У мене був такий випадок, коли мене покликав співробітник оперативного відділу до себе і почав питати, які у мене є стосунки з російською опозицією, зокрема з партією «Яблоко». Я кажу, взагалі ніяких. Вони одного разу вітали мене з днем народження, дійсно. І він передав мені листа, конверт, але всередині лише просто чистий лист А4 і ніякого там написаного нічого. Каже, він був пустий. Ну, я поспіхнувся, сказав, ну добре, пустий, так пустий. Навіщо йому це, я не розумію. Тобто він просто міг мені не передавати нічого, якщо там щось заборонено, чи вони не хочуть, щоб я від цієї саме організації щось отримав. Але от такий жест був. Нібито він віддав, але сказав, що пустий, нібито навіть поклявся, що він і був пустий. Ну це дурня. Хто буде надсилати пустого листа? А чистий лист – це є таке правило, коли люди вже знають, вони коли пишуть до політв'язнів, взагалі до в'язнів, розуміючи, що там може не бути у тебе конверта і не може бути у тебе просто чистого листа, а ти вкладаєш зворотній конверт і чистий лист, щоб людині було на чому написати тобі відповідь. Це нормальна практика, зрозуміло, але і лист повинен бути. Хоча деякі листи до мене надходили, у мене зараз навіть з собою, я всі їх забрав. Більшість вони залишилися там в Криму, я передав дружині для архіву, але ті, які вже я отримував безпосередньо перебуваючи в Росії, я забрав з собою, їх не дуже багато. Зараз мені передають ті листи, які мені передавали якби їх фотокопії, а оригінали от зараз мені передають різні організації. Не всі ще я встиг передивитися. І з Тбілісі писали, з України писали, з Європи писали і так далі, і так далі. І це дуже підтримує, коли ти отримуєш. І важливо для людей, я навіть на свої очі бачив, коли от ми троє сидимо в камері. День, коли приносять листи. Хтось отримує там нормально, хтось отримує там кілька листів, а до когось не прийшло. І ти дивишся на цю людину, як вона що дають як ці листи? хочеться. Це просто, по-перше, знаєте, такий зв'язок з зовнішнім світом. Коли це листи від рідних, це ж ви розумієте. Ти просто щасливий, що якщо просто прийшов лист, нехай він буде пустий там, чи привіт, все нормально, написали, значить живі, здорові, щось там добре. Коли приходять листи просто від незнайомих, от до мене приходили від російських активістів, і там, наприклад, мені надсилали надруковані на листі
вірші Акуджави, Фазіля Іскандера, ще якихось людей, які доволі сьогодні наближені до заборонених, можна сказати. Якісь вислови Жванецького про російську владу, про радянську владу, тобто пропускають. Пропускають. Був навіть вірш, я так розумію, якогось сучасного поета чи просто людини про Навального, коли він був ще живий. Пропустили. Я розумію, що там ставлять експерименти, провокують себе на якісь реакції, дивляться, як що ти там прочитав, що будеш робити далі з цими віршами, з цими листами і так далі. Тобто вони завжди за тобою наглядають. Ти теж 24/7 камера, яка записує зображення, записує звук. І тому вони спеціально до тебе підселяють різних людей. І таких, як ти, ти ж не знаєш. Я взяв, мені адвокати мені, рідні, просто інші в'язні попереджали, будь уважний, до тебе можуть посадити там підсудну якусь утку і так далі. Я взяв для себе таке правило. Я не хочу витрачати сили на підозри. У мене завжди було правило, я кажу те, що можу сказати при всіх. Коли я хочу сказати щось окремій людині, я так і зроблю. І тому для мене не було і на волі, і в в'язниці взагалі проблемою спілкуватися з людьми. Я починав, і там деякі хлопці казали, та краще про це не говорити, там, про війну, про щось, що відбувається там в Росії, про Путіна і будь-якого іншого політика. Там ми новини передивлялися і щось там говорили один з одним. І деякі боялися, ти розумієш, що за це ще зараз також можуть там тебе додати терміну ув'язнення. Я кажу, мені байдуже. Невже ви не розумієте, що я не боюся цих речей? І я кажу те, що можу сказати ФСБшникам, там, прокурорам, суддям і все одно. Якщо навіть вони за мої погляди зараз щось мені додадуть, вони мені великий дарунок зроблять. Тому що ж якраз моя справа була направлена на те, щоб взагалі від політичних моїх поглядів якось відокремити мене. Якщо зараз вони за це мене покарають, то вони навпаки визнають, за що саме мене посадили у в'язницю. Це буде для мене дарунок. Це буде нагадування знову про мою справу для всіх. Тому я не збираюся мовчати там і щось таке. Ми спокійно з хлопцями там деякими обговорювали якісь новини, якісь там повідомлення, які в листах отримували і так далі. Кого з політв'язнів ви зустрічали в тюрмі? Та багато кого. І Влада Єсипенка бачив, Богдана Зізу, Олексія Кисельова. Дуже багато, цілу купу там наших співвітчизників, які свідки Єгови з Криму переслідувалися. Наших кримських татар, хлопців, там і братів Енвера і Крема Крош, Ансара Османова, Арсен Ібрагімов був там. Насрула Ага, літня людина з Генічеського району, який зараз, точно відомо, доїхав нарешті до тієї в'язниці в Мінусінську, з якої звільнили мене. Він зараз там перебуває. Бекір Муртазаєв, тобто багатьох, я там кілька десятків наших людей побачив. Яріка Жука бачив особисто, і ми мали можливість трохи поспілкуватися. Михайло Чупіль, Юра Даманчук, Артем Крікунов. Тобто це хлопці там з Луганщини, Запоріжжя, з Херсонщини, з яких я не тільки чув про них, ми особисто мали можливість спілкуватися. Наш молодий хлопчик Апас Куртамітов, зараз він в Володимирській тюрмі. Вчора я з його матір'ю спілкувався. Мужній хлопець, який просто опинився в таких обставинах. І я хочу якраз повернутися до тієї ситуації, що дуже часто рідні просто не отримують інформації. На нещодавній зустрічі в представництві президента з дипломатами з приводу мого якраз звільнення був такий своєрідний прийом.
Я якраз приводив в своєму виступі його слова, згадував інших. Спілкуюся з матір'ю, вона каже, от не згадують. Я кажу, ну, вона каже, я дивилася повідомлення, але там немає того, як ви про нього кажете. Я кажу, я вам повідомляю, що я перед дипломатами згадував і його, і Еміра Усіна Коку, і братів Теймура і Узеїра Абдулаєвих, Іру Данілович, Тофіка Абдулгазіва. Постійно намагаюся різних наших політв'язнів згадувати десь в інтерв'ю і так далі, і так далі. Але ну, це так працюють медіа, так працюють прес-служби, що ну, просто неможливо все, що відбувається, відобразити. Неможливо, ну тому що такий формат, такі є правила медійної роботи, і щось там вирізаєш, щось демонструєш і так далі. Але будьте впевнені, завжди, як би кажуть, і ви вчора були, ми були на презентації книги Гульнари Абдулаєвої нової, і навіть там одна з відвідувачів цієї презентації, я дуже вдячний цій дівчині, вона згадала Азамата Іюпова і ще кількох наших політв'язнів, які ну, зараз ну, в важкому, скажімо так, стані їхнього здоров'я. І, по-перше, є реакція тут правозахисників. І ми одразу поговорили, навіть просто на презентації книги з історії Криму, поговорили знову ж таки про долю політв'язнів. Нагадали, нехай от тим там 3-4 десятків людей, які перебували на презентації, нагадали їм про цю тему. Ми залучаємо будь-які ресурси, міжнародну спільноту, і західний світ, і південний ісламський світ залучаємо, і друзів Росії умовних, скажімо, тобто ці держави, які в більш-менш якихось нормальних робочих стосунках з Російською Федерацією, як то Туреччина чи там арабські країни. Спілкувався я з омбудсменом Туреччини Шерефом Малкочем. Це людина, яка хоче допомогти. Він спілкується безпосередньо зі своєю російською колегою, там, пані Москальковою. Але це все дуже важко. Росія не хоче. Не хоче і все. І тому це треба просто рідним розуміти, що їх рідні залишаються в неволі не через те, що Україна щось не допрацьовує. Правозахисники, журналісти, активісти там, чи меджліс кримсько-татарського народу щось не допрацьовує. Так, можна, можливо, робити щось більше, але треба розуміти, що, по-перше, те, що їх рідні в в'язницях, винна Росія. І те, що вони там досі залишаються, винна Росія. Все, інших відповідей тут немає. Наріман-ага, хочу вас повернути в 21-й рік, коли ви тільки повернулись з Києва, і вас буквально одразу затримало ФСБ. Це було одразу після вашого виступу на Кримській платформі, і, от, до речі, скоро буде річниця. Чи розуміли ви, що своєю діяльністю публічною питання вашої свободи – це питання дуже тимчасове? Звичайно. Звичайно, коли ти робиш такі речі, які я робив, і не тільки я, і інші люди, ти розумієш всі ризики. Нужно бути просто дурним, щоб це не розуміти. Тим більше, коли тобі друзі і близькі нагадують і кажуть, що ти що там робиш. До мене дуже багато було таких звернень після якихось там коментарів, інтерв'ю і так далі. Навіщо ти так сказав, чому ти так сказав, ти що не розумієш, так далі, і так далі. Але ти це робиш, тому що вважаєш потрібним зробити це і зробити саме так. Ось, я дотримувався певних внутрішніх правил, цензури, як що говорити і так далі, але бувають моменти, коли ти просто по-нормальному розлючений, тому що ситуація буває настільки, що ти кажеш, да йдіть ви там подалі, я все одно це зроблю, і буде от так. І поїздка на Кримську платформу, вона нібито була щось з того,
я і розумів, що це потрібно зробити. І перебуваючи в тюрмі, я написав такий невеличкий очерк біографічний, де спробував пояснити, чому я поїхав. Тому що просто подолати страх. Не свій, а страх нашого суспільства, що от не можна робити щось, що забороняється. Можна і потрібно це робити. Я навіть була на така колись розмова, коли я там закликав до певних дій молодь, і одна дуже поважна особа з національного руху сказала: Наріман, ми не можемо, ми з тобою ладно, ми там динозаври. Вона трохи старше за мене, каже, ми там з динозаври національного руху, таких, якби там ненормальних, в нормальному сенсі цього слова, як ти, я, можливо, не залишились, які можемо там раз таки сказати. Але їх треба вберегти. І тоді я сказав, не вирішуйте за молодь. От як колись за вас не вирішували старі люди. Ви ж також свого часу виходили на мітинги, ви там щось там говорили, з тусанів там дубінками там отримували від поліції, міліції радянської і так далі. Ви ж вважали це за правильно тоді це зробити. Ви ж не дослухалися до тих обережних старших, які казали, ой, навіщо ви це робите, а це може там і в тюрму сісти і так далі. І багато хто того часу, радянські часи, сідали до тюрем. І не тільки один Мустафа Ага, це були десятки кримських татар, активістів національного руху. І я сказав, тому не заважайте молоді сьогодні бути тими, хто вони є. І якщо молода людина хоче це зробити, ваше завдання пояснити, які наслідки це може мати. Але рішення нехай приймає ця молода людина. Дівчинка чи хлопчик, неважливо. Тому що, кого ми завтра виховаємо просто? Що це будуть за люди, які будуть боятися всього? Треба просто сказати, як вберегтися, як це правильно зробити, як це ефективно докласти свої зусилля і так далі. І я виїхав, не зауважуючи на ризики, тому що просто розумів, що це потрібно зробити. І емоційно я тоді був в такому стані, що просто от ці всі погрози, не виїжджайте, вони мене просто якось розлютили. І я сказав, та ви що? Та поїду. І я хочу знову ж таки нагадати. В деяких ЗМІ з'являється інформація, що я сам поїхав. Ні. Зі мною було ще 3 людини. Я не хочу, щоб один зараз змушений був поїхати також, через переслідування і тиск. 2 людини зараз залишаються ще в Криму. Їх переслідують і тиснуть. І на них, і на їх рідних, дітей там. Шалений просто тиск, але вони поки що залишаються там. І я думаю, і через те, що всі спецслужби знають, що вони тоді, дійсно знають, що ж ми ж перетинали цей кордон, вони знають, хто зі мною тоді був. Я не хочу зараз називати їх імена тільки тому, щоб їм не зашкодити там. Але знайте, що тоді на Кримську платформу приїхав не тільки я. 4 людей з Криму ми тоді приїхали. Коли ви повернулися, ви кажете, вони мене розлютили, і я поїхав. А потім виходить, що ви їх розлютили, ви приїхали, так. Вони затримали вас. Разом з вами якраз затримали представників молоді, як ви зараз сказали, це Азіз та Асан. А вони в цій сфабрикованій справі були випадковими людьми чи ні? За що їх затримали? Вони частиною випадкові, частиною абсолютно ні. Асан є самодостатнім активістом. Він набагато менше досвіду, ніж я мав, але це справжній патріотичний, мужній чоловік, який любить і власний народ, і власну країну любить. Абсолютно дотримується аналогічних поглядів, як я. Ми разом робили деякі суспільні проекти там, в рамках ініціативи «Нефес» такої молодіжної. Він працював в той же газеті «Авдет», в якій колись працював я, а він якраз працював в ній там, і так далі. Тому ми з ним, випадковість в тому, що ми з ним якісь конкретні політичні акції не організовували. Але він активіст. Азіз, взагалі ми з ним якихось спільних справ не мали.
Ми знайомі, я з його родиною дуже добре знайомий, ми сусіди, односельці, скажімо так. Але це також патріотичний хлопець, який з нашими прапорами їздив в автопробігах, підіймався з нами на там чатердах і так далі, і так далі. Тобто з цього боку він абсолютно не випадкова людина. Це патріотичний, майбутній, напевно, був би активіст національного руху кримських татар. Але в цій справі, от в цій ситуації, це дійсно випадкова людина, яку заарештували просто як от вагон причепили. Я хочу нагадати, ще 2 людини були заарештовані, просто вони відіграли іншу роль і їх відпустили, яких катували також. І вони мали мужність зізнатися в цьому прямо на суді. Але їх використали як свідків звинувачення. Вони нічого поганого про нас не казали, у них були показання, які опосередковано там притягували якби в доказ нашої вини. Вони до нас нічого поганого не говорили, взагалі не згадували нас ніяким чином, але їх катували, били, потім утримували декілька там 15 діб адміністративного арешту. Тому потім ще були схоплені і катовані декілька людей, які взагалі я з ними не знайомий, але яких, як вони потім свідчили, їх питали і про вибух, і про мене, і так далі, і так далі. А ви дуже в багатьох своїх інтерв'ю вже розповідали про те, як ви дізналися про те, що вас звільнять, як це все відбувалося і так далі. Чи ви в цей момент думали, що от ви зараз вийдете і разом з вами обміняють і Азіза, і Асана? І, власне, коли ви вже вийшли і були на території України, коли зрозуміли, що по цій справі є тільки ви, а їх немає, які це відчуття? Коли мене забирали з в'язниці, я не просто не мав надію, я молився, щоб вони вийшли разом зі мною. Коли мене вже з Красноярського СІЗО забирали на літак, я по різним признакам зрозумів, що я один, скоріш за все. Тобто, Азіз перебуває там неподалік мене. Якщо б його забирали, я думаю, ми, напевно, їхали б разом, хоча я допускав, можливо, його іншим якимось рейсом доправили. Якусь частину шляху до вже обміну я мав надію, що вони можуть опинитися рядом зі мною, хоча б один з них, хоча б будь-хто з кримських наших політв'язнів. Але десь на половині шляху, знову ж таки, по різних ознаках, я чув там голоси інших і так далі, я зрозумів, що, напевно, їх точно разом зі мною немає. Ну, а коли вже відбувся обмін, і я побачив обличчя тих, хто звільнився разом зі мною, я зрозумів, був дуже великий жаль у мене, дійсно. І цей жаль, він досі не полишає ані мене, ні мою дружину. От ми вдвох розмовляємо, вона каже, я не можу бути щасливою на 100%, тому що знаю, скільки ще дружин, матерів, сестер там і так далі, жінок ще чекають на звільнення своїх рідних. Не можу і все, от хоч вбивай мене, хоча от ти поряд, діти поряд, ми разом, але не відчуваю, от я саме так. Нібито все опинилося, але просто розуміння того, що є ці люди ще там, і як хочеться, щоб вони просто також були звільнені, опинилися з рідними, це не дає можливості тобі просто також бути щасливим абсолютно. Як, враховуючи те, що російська пропаганда насправді дуже потужна, і цього неможливо просто заперечувати, як там залишатися гідною людиною з проукраїнськими такими настроями, бо я впевнена, що там робляться якісь маніпуляції в вигляді, там, типу, та ти Україні там не нужен, там, да, можливо, щось на кшталт цього. Як там все ж таки зберегти оцю гідність і свою позицію? Це вперше пов'язано з просто внутрішнім світоглядом, внутрішніми переконаннями людини. Будь-яка людина, яка зберігає здоровий глузд, критичне мислення, вміє раціонально і максимально об'єктивно подивитися на все, що відбувається, він вже захищений, ця людина захищена вже від пропаганди.
Не думайте, що російська пропаганда занадто впливає. Вона впливає на тих слабких людей, які не мають захисні механізми. Тобто ті, які не мають таких сильних внутрішніх принципів, цінностей, розуміння свободи, справедливості, людської гідності. От та людина, яка всього цього не має, вона і є жертва пропаганди. Будь-яка людина, яка має в собі все це, вона захищена. Так, вона знаходиться в дуже ворожому оточенні і в психологічному, моральному сенсі, і в фізичному такому розумінні, але вона внутрішньо залишається гідною, вільною людиною. Їм там дуже важко. І я думаю, що їх більшість. Зокрема, кримські татари, як ви самі знаєте, вони просто змалку виховані саме на цінностях демократії, свободи, поваги до інших, поваги до себе і так далі. І тому більшість кримських татар, вони зберігають здоровий глузд. Потрібно розуміти, навіть ті, які люди в Криму пішли на колаборацію з окупаційною владою, велика кількість з них зробили це в сенсі виживання в тих обставинах. Тобто вони не знайшли в собі сили якось організувати своє життя без от такого, скажімо так, поєднання з окупаційною владою. Це їхня слабкість. Але вони не за ідейними якимось там переконаннями це зробили. Є і такі, але їх меншість в Криму, які от справді вірять в все те, що каже їм пропаганда. Є такі, але їх дуже мало. Більшість просто використовує, це виглядає так, трохи непатріотично, якось неправильно і так далі, а це є даність. Коли люди от просто вважають, що а що ми можемо зробити? Ворог надто сильний, держава нас не захистила, а ми залишилися одні тут сам на сам з ворогами. Що нам робити? Потрібно якось виживати, і тому я зроблю це. Ось така психологія. Але якщо вони опиняться в нормальному середовищі, вони одразу адаптуються до цього нормального середовища і скажуть, нарешті, вони будуть раді опинитися в нормальному. Тому що там, в Криму, під тим тиском дуже важко просто спокійно жити. Вони всі в постійному напруженні. І хто за, і тим більше, хто проти. Ви ж ситуацію знаєте, з початку повномасштабного вторгнення там просто якась істерія, полювання на відьом, там доносчиків, люди, які зранку до ночі шукають в соцмережах серед сусідів, ворогів, справжніх і в більшості несправжніх. Кожного тижня ми отримуємо там декілька відео, як хтось там вибачається просто за те, що він думає. І про те, що він комусь там в приватній навіть бесіді там сказав, чи слухав музику, чи там щось ще зробив, чи не ті кольори вдяг на себе. Ну це нормальне середовище, і тому вимагати від людей там нормальної поведінки, ну це таке, знаєте. Тут в вільному середовищі не всі поводяться, як потрібно було поводитися. Так? На вільній території України не всі проявляють себе прям також патріотично, не всі хочуть піти до лав Збройних сил чи якось допомогти. Щастя, що це більшість, але не всі. Так що ж ви хочете від тих, хто там в окупації, в таких страшних умовах? Люди рятуються по-різному. Хтось має внутрішні сили, і можна пишатися такими громадянами, такими друзями, які витримують цей шалений тиск і напруження. Але більшість людей не мають таких сил. А чи допомагаємо ми їм знайти в собі такі сили? Чи ми вказуємо на них пальцем там, і кажемо, ага, ви там зрадники, поганці там, і так далі? Чи класно протягнути їм руку і сказати, чим я можу тобі допомогти, як тебе підтримати? Ти там тримайся, друже, хлопчик, чи дівчинка, чи літня людина, чи маленька і так далі. Чи просто допомогти їм зрозуміти, що вони можуть зробити.
Зараз вже більше 10 років. Там виросло просто покоління, яке України просто не знає. Так, і це велика проблема. Велика проблема, але вона може бути вирішена. Яким чином? Так, через систему освіти Російська Федерація просто вдолблює в голови наших дітей певні наративи ідеологічні. Але є батьки. Якщо ти не залишаєшся байдужим до власної дитини, до того, як вона буде сприймати цей світ, як вона буде вихована, ну, постарайся. Я завжди наводжу приклад. І я з дружиною, і дуже багато інших батьків. Там не треба надмірні якісь зусилля, просто з дітьми треба розмовляти. Діти все прекрасно розуміють, навіть маленькі. Тобто просто знайдіть такі слова, щоб дитина тебе зрозуміла. І вона зрозуміє, що є правильно, що є неправильно. Як ставитися до певних історій. Так, змушені певні речі робити, але дитина дуже чітко розуміє і вміє розуміти, що значить зробити вимушено і що значить думати про це насправді. Чи сприймати, чи це за чисту монету щось, що тобі там вчитель, чи якась інша там доросла людина каже. Чи там, так, мімікрія певна відбувається, але це реальність життя під окупацією. І тому багато що можна зробити, але замість звинувачувати наших співгромадян там, треба допомогти їм. Треба пояснити, як їм можна врятуватися, на чому акцентуватися там і так далі, і так далі. І тоді ми будемо мати здорових людей після повернення Криму, здорових в моральному сенсі. Як нам між собою? Нам, я маю на увазі кримським татарам, між собою налагоджувати контакт між тими, хто залишився в Криму, за що їм велика вдячність, і тими, хто опинився тут, на материку України. Дивіться, ми розуміємо, що наше коріння там, в Криму. І коли кажуть, чому там хтось не поїхав, всі адекватні, я пам'ятаю, в в'язниці таки отримав меседж, один наш співвітчизник тут в Криму дозволив собі такі слова. Всі адекватні поїхали. Ну, у мене тільки такі, знаєте, не дуже цензурні слова в голові з'явилися, щоб відповісти на такі от... Я не знаю цю людину, я не хочу її ображати, говорю тільки про те, що він сказав. Це чоловік був. Повірте мені, в Криму більшість нормальні, адекватні люди. І велика вдячність, що вони там залишаються в цій окупації. І коли ми кажемо, чому не поїхали, а кого ви потім повертати будете? Давайте все віддамо ворогу. Так, що ви пропонуєте, що ли? Тобто наше коріння там. Це треба розуміти. І тому, коли коріння знаходиться в якомусь нездоровому середовищі, ви що будете робити? Ви якісь вдобрива знайдете, ви якісь там речі будете робити, щоб врятувати коріння, тому що від коріння буде залишити, яким виросте рослина. Яким будуть листя, квіти і все інше. І тому треба просто допомагати, треба розуміти, а для цього треба зрозуміти певні речі. Можна закликати щось робити чи чогось не робити. Можна зауважити на певні неправильні речі, які там відбуваються. Треба про це говорити. Але не можна звинувачувати. Якщо тільки людина відверто не робить щось злочинне, щось відверто там погане і неправильне, ви можете тоді сказати. Але для більшості людей просто можете закликати, давайте отак, чи не робіть цього, чи робіть щось там і так далі. Тому що, щоб взагалі бути таким, знаєте, жорстким в своїх певних, треба бути серед них. Так. Як і їм, щоб зрозуміти, що це жити тут, треба бути тут. І тому оці звинувачення, претензії, які час від часу там бурхливо звучать в соціальних мережах серед кримських татар, ну це не критична річ на мене.
це все вирішується, але я б хотів, щоб якомога більше здорових людей намагалися все ж таки протягувати руки один до одного. Завжди будуть якісь незадоволені, завжди будуть якісь дурні, які чи просто дурні самі по собі, ну є такі люди, чи просто не розуміють ситуацію, не можуть, ну, чи так поверхово до неї ставляться, чи не розуміють завдання, яке потрібно вирішити. Нехай вони будуть, чому б ні, вони там спричиняють ці якісь соціальні такі вибухи, і це допомагає, до речі, звернути увагу на ці проблемні моменти. Але більшість людей повинна бути здоровою і раціонально, і емоційно правильно ставитися до цих речей. Ми дуже багато всього обговорюємо не публічно. Публічно дозволяємо собі декілька тем, там умовно кримські татари, Харамла, що стосується мови тощо. Які з цих тем, на ваш погляд, не на часі? Обговорювати можна все, що завгодно. Просто є теми, вирішення яких не є питанням сьогоднішнього виживання, самозбереження, розвитку і так далі. Особливо, коли більш актуальні питання замовчуються. А інші підміняються під ці більш актуальні. І щось там починається бурхливо. Питання самоназви. Так, його можна обговорювати. Воно в якомусь такому глобальному стані важливо для нас. Але не є зараз найбільш життєво необхідним. Його можна продовжувати обговорювати. Але ж це ж не головне. Головне є збереження просто здорового глузду сьогодні в окупації, правильного ставлення, морального здоров'я свого. Чи правильного виховання наших дітей в ситуації, коли їм просто прививають їм взагалі ненормальні якісь речі в голову. Чого ж ви про це так не розмовляєте? Я розумію, тому що в окупації про це говорити небезпечно. Тоді просто не підміняйте одне іншим. Про це не можна говорити? Говоріть про інше, чи говоріть про те, що можна. Але не так, щоб це нібито важливіше за інше. Були такі ситуації, коли сидять там на одному такому відомому серед кримських татар кримському інтернет-каналі, сидять там декілька чоловіків і розмовляють про мову. Про ситуацію, в якій опинилася кримсько-татарська мова в Криму. І це вже було давненько, я ще на волі навіть був. І вони розмовляють, але коли ти підходиш, а чому саме така ситуація? Вони зупиняються. А чому? А тому, що це спричинено окупацією і політикою окупаційної влади щодо нашої мови. Ставлення чиновників, політиків, депутатів в Криму. Ви пам'ятаєте всі ці висловлювання, що це там не потрібно, ми не будемо вивчати і так далі, і так далі. До статусу нашої мови. Кримсько-татарської і української також. І вони зупиняються, тому що далі небезпека. Так як обговорити цю тему повністю, якщо ви не можете її обговорити? Якщо ви не можете сказати про справжні причини, чому так. І тому вони змушені переключатися на другорядні причини і акцентувати на цьому. І потім починається це бурхливе обговорення, але воно нібито, так знаєте, не по суті, а десь трошечки в стороні, аж головне залишилося. А тут вони там починаються і дуже образливі речі там з'являтися, якісь там критичні, гострі зауваження один до одного. Так поверніться сюди, тут потрібно розмовляти. Хлопці та дівчата, ви що робите там? А якщо про це розмовляти, а у когось духу не вистачає, а у когось з зрозумілих причин страх є. Так давайте це брати до уваги і якось, чи бурхливо все,
давайте будемо обговорювати сміливо і чесно, чи не будемо з якихось неголовних речей робити щось там таке, що життєво важне для нас сьогодні. Тем табу немає, говоріть про що завгодно. Тільки давайте так, коли ми обговорюємо, будемо просто брати до уваги, чи корисно це для нас сьогодні, чи ні. Чи треба ламати зброю за те, що не є життєво важливим для нас сьогодні? Витрачати сили там, де не потрібно їх в такій кількості витрачати. Так, це важливо, але давайте більшість своїх сил, ресурсів витрачати на те, що дійсно треба вирішувати. Чого ми потребуємо як народ, на вашу думку, сьогодні? Багато чого потребуємо. На жаль, ситуація така, що ми навіть після кількох десятиліть так же склалося. З цим нічого не поробиш. Ми не вилікували свої попередні травми. Я так це називаю. Ми народ, який є травмований. І у нас є дуже багато ран. І щоб нормально себе почувати, щоб нормально розвиватися, нам треба це подолати. Але, на жаль, ми не встигли вилікуватися, а ще по нам вдарили. Нові рани, дивіться, більша наша частина, наша батьківщина, рідна земля змушена знаходитися просто в ворожому, нездоровому, токсичному середовищі. Значна частина людей змушена поїхати. Ми знову втратили просто кількість людей в Криму. І ніхто не знає, скільки повернеться назад. У нас і так проблеми з поверненням діаспори були. А зараз нова діаспора і для України, і для кримських татар, зокрема. Повернуться, не повернуться, ми не знаємо. А виїжджають дуже багато не просто людей, це фахівці, це освічені люди, бізнесмени, якісь люди, які щось вміють робити. Це ресурс просто. Це ж, знову ж таки, і для українців, і для кримських татар однакова ситуація. Хтось повернувся вже, не витримав, хтось має намір повернутися потім, але хто зна. Велика втрата в тому, що призупинився наш нормальний культурний розвиток. Ви пам'ятаєте, як просто набрали темпи до 2014 року. АТР працював, якісь проекти культурні, співочі, танцювальні, художні, будь-які. Тобто почався такий сплеск певний. Зараз, на жаль, в Криму в повному обсязі це просто неможливо. Я був там, я знаю, як це відбувається. І тим людям, які хоч щось намагаються в цьому напрямку зробити, їм прилітає як від окупаційної влади, так і від нас, тут, хто ззовні Криму. Ви там неправильно робите, ви там колаборанти, ви там зрадники всі, ви там радієте, коли ми тут плачемо і так далі, і так далі. Оце все. Є загальне правило. Коли чогось хочеш, почни з себе. Почніть ви чогось не робити того, що не хочете почути у відповідь до себе. Намагайтеся якось донести свою думку. Але таким чином, щоб у людини було не бажання якось від вас подалі піти, а бажання дослухатися. На щастя, є тут, на вільній території, певний культурний розвиток, але, знову ж таки, обмежені ресурси. Просто кількісні ресурси обмежені. Мало людей, які б цим займалися. Більшість, знову ж таки, там. Так. Більшість там і майстрів, і представників там мистецтва, культури і так далі, і так далі. Так, і там сама земля на це надихає. А тут ти якби опосередковано намагаєшся спочатку знайти той зв'язок, а потім щось, надихнувшись, зробити. Це велика проблема для митців тут. Тому ми потребуємо багато чого. Ми потребуємо і захисту, і допомоги. Але ми потребуємо і внутрішнього порозуміння, і ми потребуємо розуміння зовнішнього.
Ми колись в 19-му році в колі певних там молодих людей з політологом Євгеном Глібовицьким розмовляли про це. І він каже, що у вас дуже важке завдання. Кримські татари сьогодні змушені заради самозбереження гуртуватися і капсулізуватися. Так. Ми повинні закритися, щоб нас не розтаскали там десь, особливо як це хоче Російська Федерація, щоб ми там десь розчинилися. І нашими ознаками залишилися чебуреки, хайтарма там, і якась там пісня про щось. Все. Оце є кримські татари. Ні, ми ж не такі. Але з іншого боку, ми повинні максимально відкритися, щоб стати знайомими для українського суспільства, для міжнародної спільноти, щоб не було оцих опитування, яка столиця там Криму і яке міста ви знаєте в Криму, щоб будь-який українець міг сказати, так, я знаю Кезлев, знаю Кефе, знаю Судак, знаю Бахчисарай, Якміжит, Ялту і Ахяр. І от такі у нас завдання, які, скажімо, протилежні один до одного, але які якось треба виконати. Впораємось? Я думаю, впораємося. Якщо ми менше будемо знову ж таки витрачати обмежені наші сили на те, на що не потрібно витрачати. На якісь там суперечки – це нормально. Я завжди до них ставлюся взагалі спокійно, і людям і важливо, і потрібно час від часу там якось емоційно поспілкуватися з іншими, там доводити свою точку зору, якщо це просто така потреба, але не витрачання дійсно корисних ресурсів. Таку відповідальність може взяти на себе кожен. Не треба для цього бути там делегатом Курултаю, членом Меджлісу, там якимось відомим журналістом чи там будь-яким opinion leaders, так званими. Будь-яка людина в своєму оточенні хоча б може просто донести і таким от сітєвим маркетингом пропрацювати якусь історію корисну для всіх нас. Останнє питання. Де ваше місце сили в Криму? Чотирдах. Це моє улюблене місце і географічно, і символічно, і в будь-якому сенсі. Я завжди надихаюся Чотирдагом. Я кожного дня, коли виходив з дому, я просто його бачу, десь там на горизонті. І чомусь от він мене заспокоює. Були такі дні, коли я заїжджав до Криму з вільної України, і в ясну погоду також, коли знаєш де, ти бачиш Чотирдаг. І я завжди казав, нехай я заїду до Криму, а там що хочуть зі мною пусть роблять, але на рідній землі. Так і відбулося. В принципі, зробили, що хотіли. Тепер у мене завдання, як у всіх нас, просто повернутися додому, до Чотирдагу, піднятися з дітьми і друзями на його вершину, прочитати молитву і просто подивитися навколо. Сагу Насарімана. Алла разı olsun.